Кілограм рису за 2 кілограми сміття. Такий бартер влаштували на Філіппінах. Так місцеві жителі намагаються очистити довкілля від пластику. Влада у столиці проблемою не переймається, тому за неї взялися активісти. Кажуть, і природу рятують, і бідних годують. Докладніше далі в сюжеті. Вероніка Долоріко називає себе екоматусею. Щодня вона проходить вулицями містечка Баянан, що неподалік столиці Філіппін, і збирає пластикове сміття. Мішки приносить на спеціальний пункт обміну. Я назбирала 14 кілограмів відходів і натомість отримала 7 кіло рису. Цього моїй сім'ї вистачить на тиждень. Для нас це неабияка допомога. Програму «Пластик в обмін на їжу» 3 місяці тому запустила місцева влада. Кажуть, споживання шкідливих матеріалів це не зменшує, але хоча б навчає людей правильно їх утилізувати. Люди неохоче долучаються до ініціатив, якщо не мають стимулу, тому нам спала ідея платити людям за цю роботу. Мені здається, це правильний підхід. Завдяки такій ініціативі активісти лише за серпень зібрали 213 кілограмів пластику. Найактивніші учасники програми – бідні жителі. Для них це можливість зекономити на їжі, адже кілограм рису на Філіппінах коштує близько долара. Для малозабезпечених людей це задорого. Водночас Вероніка зазначає, дехто з її оточення сприймає цю ідею неохоче. Довкола нас стільки непотребу, я прибираю, що не маю змогу. Але моя сестра, наприклад, іноді каже, ну що ти знову носишся із цим сміттям, просто викинь його. А я відповідаю, якщо не допомагаєш, то хоча б не заважай. Цей бруд на вулицях, як більмо на оці. Острівні Філіппіни, за даними екологів, один із найбільших забрудників океану у світі. Відходи руйнують корали, через це деякі види риб вимирають. Однак альтернативи пластику тут наразі не знайшли. Пляшки та пакети для нас поки що найкраща упаковка. Наприклад, я не можу взяти в магазині паперовий пакунок, бо в нас часто йде дощ. Якщо такий пакет намокне, всі покупки просто випадуть, тому справді гідної альтернативи поки що немає. Влада Філіппін ухвалила низку законів щодо утилізації сміття, однак їх досі належним чином не впровадили. Катерина Єлісєєва, новини телеканалу Інтер.